гіпертензії. Є спазм судин і є розширення судин. В залежності від того, розрізняє білу і червону гіпертермії. Але людина повинна бути положеною головою вниз. П'ять разів. Восьмий рік поспіль в Ужгороді проводять обласний конкурс для лікарів амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Відбіркові змагання спочатку проводять в усіх районах краю, а вже звідти сімейні лікарі з'їжджаються до обласного центру, де компетентне журі визначає кращого з кращих сімейного лікаря краю. Подібні конкурси в медичній галузі проводять, щоб підвищити фаховий рівень лікарів загальної практики та покращити якість надання медичної допомоги. Це є хороша мотивація для лікаря сьогодні, для того, щоб він, по-перше, не замикався в своєму колі, де працює, по-друге, щоб мав можливість подивитися, який теоретичний професійний рівень його колег з інших районів. Ми дивимося і оснащення амбулаторії загальної практики сімейної медицини, і вивчаємо фінансування, і вивчаємо основні показники здоров'я. Самі ж змагання відбуваються у кілька етапів. Спочатку учасники відповідають на теоретичні запитання, далі – практика. Утім, головне завдання – швидко відреагувати на ситуацію, надати невідкладну медичну допомогу, а головне – врятувати свого пацієнта. За всім цим дійством спостерігає поважне журі, яке, власне, оцінює рівень професійних навиків конкурсантів. Я прийшов до висновку, що якщо хтось із хворих дістане травму у цих районах, звідки наші пошукувачі, то цей хворий щасливо доїде до травматолога і з ним буде все нормально. За підсумками конкурсу, перше місце здобула амбулаторія села Липча Хуського району. Її представляла Євгенія Гандера. На другу сходинку вийшла Колочавська амбулаторія Міжгірського району, а третьою в почесному списку є амбулаторія села Лохово Мукачівського району. Переможців конкурсу пообіцяли нагородити цінними призами.